Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм 299 гривень. Розпочну з такого жакету в смужку. Дуже приємний на дотик, це такий от літній варіант жакету. За складом тут поєднання бавовни і віскози. Тканина не тонка, дуже добре тримає форму і взагалі по структурі дуже нагадує льон. Він в ідеальному стані, без жодного дефекту, рукавчик тут 3/4 і вказаний був розмір 42, як на мене, просто ідеально підійшов. Жакет має класичний принт, смужка, він завжди в тренді, завжди на часі, особливо цього сезону якраз смужка була актуальною. Я не дуже люблю носити жакети, тому собі його не взяла, хоча, можливо, можна було б купити, наприклад, можна накидати якимись літніми вечорами його. Далі вам хочу показати ось таку блузу, теж в класичний принт, цього разу в клітинку і таке от ніжне поєднання блакитного і білого. Це у нас фірма H&M, 14 або ж 44 розмір, вона йде вверху на резинці, можна плечі приспускати, рукавчик зав'язується на бантики і в нас по складу вона прекрасна, це 100% бавовна. І ось так вона виглядає в примірці, така собі розлітайка, не дуже мені подобається, власне, на моїй фігурі. Мені здається, що вона б мала бути трішки довшою, а так ні туди і ні сюди. Принт тут, звичайно, красивий, тканина теж чудова, ну але от з фасоном якось не склалося. Загалом блуза в ідеальному стані, можливо, на іншій фігурі вона буде виглядати стильно і гарно, але не на моїй. І наступна блуза дуже схожа на попередню, це також H&M, вона також йде вверху на резинку. І на рукавчиках таким от має зав'язки, щоправда вона вже більш довша, подовжена, сподіваюся, в примірці буде виглядати краще. За складом це 100% віскоза. Ось так вона виглядає, якщо чесно, ось ця мені більше подобається, оскільки вона довша і не так сильно розтопирюється. І хоча, якщо дивитися на розмір, то ця блуза на розмір менша. Тут був вказаний 36 розмір, але насправді в примірці вона виглядає більшою. Дуже навіть непоганий варіант. Мені вона трішечки тіснувата там, де резинка, а так в іншому, в принципі, підійшла. Якщо говорити про її стан, то блуза без дефектів в ідеальному стані, як новесенька. І переходимо до наступної речі, яку я взяла до примірочної. Це банальна звичайна футболка в чорному кольорі, але хорошого бренду. Це у нас Hugo Boss. Знайшла я її на чоловічому відділі, вказаний розмір XL, але насправді гадаю, що вона жіноча, оскільки вона доволі вузька, хоча й довга. За складом вона повністю натуральна, 100% бавовна. Ну і, власне, ось так виглядає в примірці. Має подовжений широкий рукавчик, виглядає дуже актуально, стильно. Мені дуже сподобалося. І, власне, чорний колір – це такий базовий колір. Ніколи не буває зайвими, що білі футболки, що чорні. І ще й в такому вона дуже хорошому стані, без дефектів. Ідеальний стан, я б сказала. Вирішила собі її купити. Ціну скажу трішечки пізніше, коли поважу цю футболку. А ми переходимо до наступної знахідки. Це ось такий светр. Він також чоловічого відділу. В такому світлому молочному відтінку. Взяла його через його склад. Чудовий склад. Тут 75% вовна і решта ангора. Це далеко не дешевий бренд, свитра цього бренду коштують більше 100 доларів, 120, 130 і вище. Ось так він виглядає в примірці, жодного дефекту на ньому я не помітила, навіть ковтунців немає. Вважаю цей светр сьогоднішньою моєю найкращою знахідкою, справді дорога якісна річ. Щоправда, він на мене надто великий, собі вирішила його не брати, але раджу вам час від часу зазирати на чоловічий відділ, там можна зустріти справді якісні речі, брендові речі із дуже класними складом. Насправді на жіночому відділі важче знайти светр з ангори чи з кашеміру, а от на чоловічому, будь ласка, от влітку дуже великі шанси знайти такі от светра. Ну і в секонд-хенді, як на мене, варто купляти ось такі звичайні банальні речі. Десь в мас-маркеті така майка буде коштувати гривень 400, то й дорожче. А тут вона буде важити дуже мало, майка в новому стані, теж така от незамінима річ, яку часто вдягають. Білі, чорні часто трапляються в секонд-хенді, тому коли от мені трапляється, я їх собі купляю. А це, власне, ціна футболки Hugo Boss, я за неї заплатила 52 гривні. І переходимо до сумок. Серед сумок трапилась мені від фірми Mango.
На бірці вказано, що вона з натуральної шкіри. Це в нас йде натуральна замша, ще й в дуже класному кольорі. Така вона, бачите, цегляна, руда, але має один нюанс, у неї немає ручки. В іншому стан сумки дуже хороший, як таких дефектів на ній немає. Потертостей, залисин чи навіть якихось царапанок я не помітила. Давайте ще подивимося так, як вона виглядає. Ось така вона невеличка, защіпається на магнітик. І просто б її ціни не було, якщо б тут була ручка. Заважила вона на 103 гривні. І гляньте, яка ще була цікава сумка з такою акцентною, теж рижою ручкою, з такою як перфорацією, в маленькі дірочки вона йде, ніби як в горох. І це теж фірма Mango. Щоправда, це, скоріше за все, не шкіра. Ось так, якщо придивитися, то видно, що це замінник. Сумка всередині ще має такий як тканинний гаманець, кріплення для ключів, дуже простора, така як сумка Shopper в чудовому стані. І давайте глянемо теж її ціну, заважила вона на 179 гривень. Класна, крута сумка і трішечки шкодую, що я її собі не купила, на літо просто супер. Ось так вона виглядає, такого середнього розміру, але водночас дуже містка, крута, незважаючи на те, що з замінника. І давайте глянемо, що ще було цікавого серед сумок. Ось така дуже структурована сумка з таким от тисненням на двох ручках, але ручки вже пооблазили, пооблущувалися. І це в нас теж екошкіра, не натуральна. Всередині ось така червона акцентна у неї підкладка, але сумка, на жаль, понищена. Ось така ще дуже цікава сумка була, великого вона розміру, дуже містка. Це італійський дорогий бренд, якщо я правильно вимовляю, Giulia Pirelli, але не знаю, оригінал не оригінал. Взагалі вона усюди брендована, замочки брендовані, всередині теж є отака от бірочка. Власне, сумки цього бренду коштують поза 100 євро, і БУ сумки теж продають доволі дорого. Але ось тут на бірці можна прочитати, що вона виготовлена в Китаї. Це мене і насторожило. Все-таки, можливо, це копія, не оригінал. А загалом сумка в ідеальному стані. Прикольна, класна. Ось така ще була сумка середнього розміру, дуже містка, на двох ручках, в ідеальному стані, без дефектів. Сумка структурована, дуже добре тримає форму і таке от в неї поєднання сірого і чорного. Дивимося далі. Ось така синя, темно-синя сумочка в формі багету. На дотик дуже м'яка, приємна, фірма вказана Nika. Дивилася в інтернеті, сумки є цього бренду, вони коштують більше ніж 300 євро, але я думаю, це не той самий бренд, оскільки на вигляд вона виглядала не надто дорого. Цього разу дуже хороший вибір сумок, є що роздивитися, є що вам показати. Ось така була невеличка сумка Clutch, вона сама по собі плоска, але дуже класно має текстуру. Давайте глянемо, що це за бренд. На жаль, бренд не вказаний. Є ось така отбірка зі складом, це 100% поліестер, хоча на вигляд текстура дуже схожа на шкіру. Сумка в ідеальному стані, без дефектів, без потертостей, хоча от з таким от ефектом ніби її носили. Такий, от бачите, різного відтінку сама по собі шкіра йде. Нагадую, що ціна за кілограм сьогодні 299 гривень, це третій день завозу. І ось така ще була сумка, зразу видно на дотик, що це натуральна замша, але знову ж таки вона йде без ремінця, без ручки. Але кріплення на місці, на відміну від сумки, яку я вам показувала першу від Mango, там були обрізані кріплення, а ось тут є металеві кріплення, тобто можна причепити будь-яку ручку, наприклад, з ланцюга, так, металеву. І ось така ще у нас сумка Swarovski, прозора. Щоправда, камінці тут деякі відірвані. Це така от, я так розумію, пляжна якась сумка, вона йде повністю з клейонки. І ось така дуже цікава сумка Shopper. Це в нас бренд, якщо я правильно читаю, Мікусі, італійський. Не знаю, чи це натуральна шкіра, але замінник доволі якісний. Має вона дуже добре носитися. Сумочка в ідеальному стані. Дуже багато сьогодні було таких от впізнаваних брендів, і усі сумки в дуже хорошому, ідеальному стані, тому в мене от великі сумніви, що всі вони оригінальні сумки. Власне, сумками на цьому буду завершувати, а ми з вами переходимо до взуття. Взуття буде теж з вагового відділу. Тут були ось такі яскраві червоні шльопанці в 40-му розмірі, майже не ношені. Дуже класно тут зроблена така от підошва, декорована.
Ще ось такі білі шльопанці на кшталт біркінштоків, але це не біркінштоки і вони не шкіряні. Балетки також цікаві були з таким от принтом анімалістичним. Давайте разом спробуємо знайти щось більш-менш в хорошому стані. І так, не вінтажне, а сучасне. Ось такі непогані брогі. Верх тут такий, от бачите, перфорований. І вони йдуть такі, як лаковані, в бежевому кольорі. Стан хороший. Тут в нас шкіряні туфлі з відкритими носиками. Якийсь італійський бренд, але носики трішечки обдерті. Це в нас знову на подобі біркінштоків шльопанці з такою хутряною устілкою, а позаду дуже навіть непогані балетки в темно-синьому кольорі. А тут я помітила крокси, незвичні, адже ми звикли до таких от масивних шльопанців, а тут у нас на підборах крокси в такому от сірому відтінку. У мене є такі ж, лише в чорному кольорі. Скажу вам чесно, вони не дуже практичні, не знаю, куди в них ходити, адже вони на підборах, тобто по пляжу в них точно не походиш. І для вулиці, для міста вони теж не дуже підходять. Хочу вам показати взуття по максимуму, так, що в нас тут є, це в нас якийсь такий от вінтажик з такими гострими носами. Написано, що вони в нас італійські, з таким от тисненням під крокодила. Ось ці макасіни дуже навіть непоганий варіант, дуже м'якенькі, мають бути зручні, вони з натуральної замші і стан у них непоганий, замша не є затерта, не є замазана. Ось такі були симпатичні босоніжки, вони дуже зручні, на низькому ходу, такі як балетки. І стан у них був ідеальний, без дефектів. Так, тут у нас дуже все поношене, давайте все-таки знайдемо щось в хорошому стані, таке, що ще можна носити. Ось такі дуже навіть непогані брогі в хорошому стані, як явних дефектів на них не бачу, на доволі такій масивній підошві, симпатичні, можливо, навіть шкіряні. І ось ці балетки від фірми Only в такому от срібному кольорі теж в ідеальному стані. А тут у нас кросівки, ось ці, в принципі, більш-менш в нормальному стані, по бокам мають такі от срібні вставки, в принципі, їх, напевно, відчистити і можна ще поносити. Це в нас чоловічі якісь туфлі, і зі спортивним взуттям все дуже плачевно, усі оці от кеди дуже сильно замазані. А ось ці туфельки просто прекрасні, вони шкіряні, стан фактично ідеальний, і підбори були не зачовгані, всі цілі. Адідаси у нас, на жаль, порвані, ось тут вони всі розірвані, а позаду, гляньте, що знайшла, це лофери, і вони прям в ідеальному стані, 39-й розмір, це мій розмір, я їх приміряла, вони доволі зручні, йдуть на такому от каблучку, але я все-таки хотіла би, напевно, без каблука, а просто на такій от тракторній грубій підошві. Заради цікавості поважила їх, їхня ціна вийшла 218 гривень. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде надзвичайно приємно. На моєму каналі виходять відео максимально часто, кілька разів на тиждень. Не пропускайте відео і до нових зустрічей!